рожеві окуляри. В студії працюють поки ще дві живі ведучі – Оленка Копій та я, Марія Мельник. Марія, що ти таке говориш? Чому поки ще живі? Тому що наступає Хеллоуін. Всяка нечисть виходить на вулиці міста. І, Оленко, я не думаю, що ми зможемо з нею потоваришувати. А, мені страшно, я боюсь. Сьогодні в програмі. Обережно, вампіри. Стережіться, вони можуть вичавити з вас усю кров. Міф чи дійсність? Чи існує насправді чупакабра? Далеко не запливайте, а то зустрінетесь з лохнецьким чудовиськом. Дуже секретна справа. Йдемо по слідах Єті. Вони хочуть ваш мозок. Або цукерки. Хто такі зомбі? Рожеві окуляри в ефірі. Буде моторошно. Оленко, з тобою все добре? Ти не захворіла? Ні, зі мною все добре. Я просто остерігаюсь вампірів і бережу свою шию. Оленко, я думаю, коли ти зустрінешся із справжнім вампіром, шарф тобі не допоможе. Краще візьми з собою часник. Часник? Саме так. Вампіри ненавидять його запах. Багато хто хоча б раз у житті чув про таких містичних істот, як вампіри, але не всі знають, звідки ж походять міфи та легенди про них. Усім привіт! З вами Софія Дідух. Пропоную не гаяти часу та скоріше дізнатись, як з'явились ці містичні істоти, яких так любить Голлівуд. Прообразом найвідомішого вампіра графа Дракули став румунський князь Влад III, що славився своєю жорстокістю. Його образ надихнув ірландського письменника Брема Стокера на написання знаменитого роману, що відіграв чималеньку роль у популяризації і класних монстрів. У романі автор розповів про жорстокого короля, якого дуже боялися люди. Вони попросили короля іншої держави допомогти позбутись немилосердного правителя. Як з'ясувалось, він був чаклуном, тому його довелося вбити, так, як зазвичай описують вбивство усіх вампірів у кіно, за допомогою дерев'яного кілка. Однак не варто думати, що міфи про вампірів існували лише у таємничій Трансильванії, тобто в Румунії. У далекому Китаї теж були свої вампіри, називали їх цянши. За легендами, китайські вампіри харчувалися не кров'ю, а життєвою енергією людей. Деякі історики вважають, що вампіри існували ще до часів стародавнього Єгипту, Греції та Вавилону. Дійшли історії про вампірів і до США. Взагалі, вампір – це дуже поширений образ не лише у літературі, але й у поп-культурі, зокрема. Мрець, що полює за кров'ю людини, моторошно та водночас романтично. Хіба це не чудовий персонаж для роману? Ось і письменники так вважали. Кажуть, що перші художні твори про вампірів з'явилися після так званого вампірського божевілля 1720-1730 років, викликаного розслідуванням дивних подій у сербському селі Медвегія. Знайомство з образом вампіра справило неабияке враження на романтично налаштовану західноєвропейську публіку. У 1748 році Генріх Осенфельдер написав вірш «Вампір», а у 1773 році з'явилась балада «Ленор» німецького поета Готфріда Бюргера. Проте справжню моду на вампірів започаткував, як ми вже казали, Брем Стокер, створивши найвідомішого вампіра графа Дракулу. Кінематограф теж не втратив можливості показати образ вампіра на великих екранах. Одним із найвідоміших фільмів про вампірів є німецький фільм у жанрі жахів «Носферату». У 1992 році до знімання фільмів про вампірів долучилися і режисери США, які відзняли картину «Дракула», що майже ідеально екранізує роман Брема Стокера. Існує думка, що міфи про вампірів з'явились через незнання людей медицини. Раніше вони не могли зрозуміти, звідки виникають різного роду захворювання. Не було точних приладів для дослідження людського організму, тому доводилось вірити в містичне походження тієї чи іншої хвороби.
Міфи про вампірів, скоріш за все, з'явилися через таку хворобу, як порфирія. Коли люди із таким захворюванням потрапляли на сонячне світло, то помічали, що на їхній шкірі з'являлись ушкодження. Звідси і виникла легенда про те, що вампіри полюють лише вночі, адже бояться сонячного світла. Сільські хутори та віддалені селища Трансильванії завжди мали несприятливий похмурий клімат, тому у середньовіччі там було багато хворих на порфирію. Можливо, це також зіграло роль у тому, що Трансильванія не завжди пов'язана із образом таких містичних істот, як вампіри. В наші дні, завдяки фільмам про вампірів, їх зазвичай сприймають як зовсім не страшних міфічних істот. Але щось моторошне закріпилось за ними назавжди. І хто зна, чи існують вони насправді? А для вас працювала Софія Дідух. До нових зустрічей. Па-па! Марія, тепер я в тебе запитую. З тобою все добре? Я вовкулака, стережись мене! Марія, ти більше схожа на маленького цуцика, ніж на вовкулаку. Чому? Вовк – це охоронець, хоробрий воїн. А я щось не дуже впевнена, що ти. Все, досить, дивимось сюжет. Наш світ багатий на загадкові міфи та історії, яких тільки істот не придумало людство. Але чи вони насправді існують? Привіт, мене звати Анастасія Шепська, і сьогодні ми поговоримо про вовкулак. Вовкулака – це міфічна істота, людина, яка може перетворюватись на вовка або була колись перетворена у вовка. Перші здогадки про вовкулаків, або, як їх ще називають, перевертнів, можна знайти у вавилонському епосі про Гільгамеша, царя, що у літописі правив близько у 3000-х роках до нашої ери. Там якраз розповідається про людину, яка перетворилась на вовка. В деяких країнах цей міфічний образ дещо видозмінюється. Наприклад, у Японії та Китаї існують легенди про перевертня лиса, а в Індії інколи навіть таку роль виконують і змії. В українській міфології багато легенд та міфів про вовкулак. Наприклад, вони бувають вродженими та зачарованими. Вродженою вважалась людина, яка народилася під певною планетою. Також люди вважали, якщо вагітна жінка побачить вовка, то її дитина буде вовкулакою. Зачарованими ж ставали ті, кого у вовків обертали чаклуни та відьми, залежно від свого виду. Перевертням були притаманні певні особливості. Наприклад, вроджені вовкулаки перетворювались на звірів лише вночі, а решту часу жили серед людей. А ось зачаровані могли лишитись у формі вовка протягом багатьох років, але при цьому мислили як людина. Але були й міфи про те, як знищити чаклунські чари для того, щоб перетворити перевертня знову на людину. Для цього було потрібно розірвати мотузку, що висіла у тварини на шиї. На Галичині існувало таке поняття, як вовчі дні. Починалося воно пізньої осені, а закінчувалось на Коляду. Образ вовкулак надихнув багатьох талановитих людей на створення історії та кінофільмів. Ось, наприклад, слово о полку Ігореві, князь Всеслав Полоцький був вовкулаком. Присутні ці створіння і в інших світових творах. Не минула їх письменниця Джоан Роулінг у своїх книгах про відомого персонажа Гаррі Поттера. А пізніше ця містична істота потрапила і у фільмі, зняті за книгами. Досить відомим фільмом, сюжет якого побудовано навколо перевертнів, є Ван Хельсінг. Ідея з перетворенням людей на вовків присутня у деяких серіалах, та й мультфільми не залишалися без уваги. «Монстри на канікулах», які полюбились багатьом дітям та навіть дорослим, теж показують нам кумедного та доброго перевертня. В українській міфології вовкулаки були безпечними створіннями, на відміну від вампірів та інших. Але чи насправді існують і існували ці створіння? Ви, напевно, впевнені у негативній відповіді. І ви праві. Дуже довго вчені не сприймали міфи про вовкулаків серйозно. Проте у 1963 році доктор Лі Ілліс подав до Британського королівського медичного товариства наукове дослідження. У цій роботі на основі дуже переконливих фактів та незаперечних документів розповідалось про певну хворобу, яка робила людей дуже подібними до вовків. У своїх дослідженнях Лі Ілліс зафіксував майже сотню реальних випадків цього захворювання.
перетворювання. Коли людина хоч і не перетворюється на вовка повністю, але стає істотою, вельми далекою від людини і її звичного фізичного і психічного стану. Вовкулаки – дуже цікаві містичні істоти. А для вас працювала Анастасія Шопська. Всім па-па! Оленко, я нещодавно була у селі, у бабусі. І знаєш що? Я побачила мертву курку в курнику. Ну нічого, не засмучуйся, так інколи буває. Ні, ти не розумієш, це була чупакабра. Яка ще чупакабра? Її не існує. Ні, це була чупакабра. Чупакабра – це істота популярніша за Брітні Спірс чи королеву Єлизавету ІІ. Щодня можете побачити новини, як на Рівненщині чупакабра з'їла курку, чи під Львовом знову помітили чупакабру. Питання – навіщо окремі медійники постійно обманюють нас, педалюючи цю тему? Всі ж знають, що такого створіння, як чупакабра, у природі немає. Потрібно просвітлювати людей. Цим я сьогодні і займусь. До речі, звуть мене Софія Вагін. Уявіть собі великого лисого вовка, чимось подібного на гібрид динозавра та кенгуру, з трьома пальцями на лапах, а ще цей вовк змінює колір, як хамелеон. Саме так, на думку очевидців, мала б виглядати чупакабра. Насправді, достеменно важко сказати, коли людська уява сотворила цю істоту. Однак заведено вважати, що сталося це у 1975 році. Це чупакабра? Ранком одного прекрасного дня звичайний фермер Пуерто-Рико зайшов у свій курник, але застав там дивну ситуацію. Усі кури були вбиті та знекровлені, а все навколо було розтрощене. Після чого чоловік зробив цілком логічний висновок. Це чупакабра – створіння, що висмоктує кров свійських тварин. Згодом в цю ситуацію втрутилася поліція. Проте, як не дивно, жодних слідів якоїсь інопланетної істоти полісмени не знайшли. І справа було закрито. Але пуерторіківці не заспокоїлись. Вони хотіли знайти чупакабру або принаймні її житло. Закінчилось все тим, що місцеві жителі підірвали печеру, в якій, на їхню думку, мешкала чупакабра. Цікаво, що чупакабра – це поєднання двох іспанських слів. Тобто чупар – це смоктати, та кабра – коза. Якщо зліпити ці слова докупи, у нас виходить чупакабра, тобто смоктати козу. По-іншому це створіння називають кангуро, конеджо, мабоя, конеко, голос та сугіпас. У сучасного покоління Латинської Америки чупакабра є таким собі мемом. Щось подібне на неї зображають на футболках, кепках, іншому одязі. А от з Україною все не так однозначно. Просторами інтернету навіть гуляє версія, що чупакабра родом з України. Серйозно? Зі Чорнобильської зони? Можна сміливо під публікаціями у соціальних мережах з цією істотою ставити хештег «Made in Ukraine». Зазвичай у існування чупакабри вірять жителі сіл, адже у містян немає хліва чи курника. Але все одно цікаво запитати, що думають жителі Львова про це чудесне створіння. Ходімо! Це міфічне существо, существо, яке обитає десь в пустинях, як я пам'ятаю, або в полях у селах. Це таке напівміфічне створіння. Десь там у Мексиці воно бігає, схоже на собаку, щось таке. Чупакабра тварина, здається. Знаєш, це міфічне створіння. Бачив фільм про нього? Це тварина. Вірно. Міфічна якась, може? Вірю, не вірю, але, здається, кілька разів щось таке ловили там. В принципі, мабуть, вірю, да. Деколи да, деколи ні. Коли говорю про неї ночі, то вірю більше, ніж днем. По легендам вона існує, але скептично відносимось. Так. Я не певна, що вона дійсно існує, чи це міф. Якщо раптом одного ранку, обходячи своє господарство, ви помітите, що всі тварини там мертві, не спішіть кликати горе журналістів та звинувачувати у всьому чупакабру. Це міг бути тхір, або лисиця, або інопланетяни. Але це вже трошки інша історія. А з вами була я, Вагін Софія. До зустрічі у наступних сюжетах і па-па-па-па! Озеро Лох-Нес – друга за площею водойма у Шотландії. Воно з'явилося тоді, коли розтопився великий льодовик.
Але цікаве нам це озеро не історією свого походження, а дечим іншим. Подейкують, що на дні озера живе величезне чудовисько, тому потрібно бути дуже обережним. Здається, не існує людина, яка б не чула про Лохнеське чудовисько. Ця таємнича істота стала причиною багатьох суперечок про те, чи існує вона взагалі. Привіт, з вами Вікторія Питель, і сьогодні ми відправимось у далеку Шотландію, аби дізнатися історію одного з найвідоміших чудовиськ у світі. Містичні істоти з давніх часів захоплювали людей, адже невідоме завжди притягувало до себе увагу. Лохнеське чудовисько, або як його називають Нессі, не став виключенням. Перша письмова згадка про цю істоту, яка живе в озері Лохнес, що у Шотландії, датується 4 століттям нашої ери. Про чудовисько згадував у своєму життєписі святий Колумба. Він писав, що колись вийшов до озера і почув про те, що один з місцевих жителів загинув через загадкового водяного звіра. До речі, раніше Несі називали Нісага. Як можна помітити, у цієї істоти є багато назв. Проте єдине залишається незмінним. Природа цього чудовиська для всіх залишається загадкою. Справжню популярність Несі набув у 1933 році, коли з'явилось його перше фото. Фото було зроблено Х'ю Греєм. Його фотографія розповсюдилась по всьому світу і спричинила чималий галас. Експерти встановили, що світлина була справжньою. На ній було зображено велику істоту із довгою шиєю та маленькою головою. Вже за деякий час фотографії Несі та розповіді людей про те, що вони бачили водяного монстра, стали лунати майже всюди. Газети навіть не встигали друкувати усі новини, пов'язані з чудовиськом озера Лохнес. Через Несі навіть почалася бійка між англійцями та шотландцями через те, що перші захотіли вбити чудовисько та поставити його у пудола у Лондонському музеї природознавства. Шотландці ж були готові захищати своє улюблене чудовисько, навіть вимагали підписати закон про те, щоб тварину не чіпали. Але до вбивства справа не дійшла. Англійці вирішили залишити невідому тварину у спокої. Найбільш правдивим підтвердженням того, що Лохнеське чудовисько існує, є знімання озера з повітря. Цією справою у 1960-х роках зайнявся інженер Тім Дінсдейл. Він зафіксував під водою пересування доволі великої, як для озера, істоти. Він одразу записав на відео пінний слід. Тут до гри знову приєдналися експерти, які підтвердили, що відео є справжнім, а істота, яку вдалося зняти, пересувалась із швидкістю 16 км на годину. Наразі матеріали Дінсдейла є найбільш переконливим доказом існування Лохнеського чудовиська. Ще одне цікаве пояснення того, що люди могли сприйняти за Несі. У 2005 році Нейл Кларк встановив, що усі випадки, коли було помічено Несі, збігаються з часом, коли неподалік гастролювали бродячі цирки. Чоловік сказав, що люди могли просто побачити, як слони купаються у воді, у яких було видно лише хобот та частину голови. Одним з нових досліджень щодо існування Несі було дослідження флори та фауни озера Лохнес. Дослідники взяли 250 проб води у різних місцях і вивчили склад виявленої в ній ДНК. З'ясувалося, що великих тварин в озері немає, та й не факт, що коли-небудь були. Адже там недостатньо їжі для великих створінь. Найбільшими тваринами в озері могли бути лише вугрі, які могли б сягати досить великих розмірів. Тож версія, що Лохнеське чудовисько може бути динозавром, який зміг вижити до наших днів, теж відпадає. У нас досі немає ніяких доказів про існування Несі, але жителі Шотландії та туристи з усього світу охоче відвідують озеро Лохнес, аби побачити цю містичну істоту та чи справді це колись комусь вдасться. Але у будь-якому випадку легенда про Лохнеське чудовисько залишається однією з найпопулярніших історій у світі. А це була Вікторія Питель. Зустрінемось зовсім скоро. Па-па! Хтось хоче відвідати Гімалаї, щоб підкорити Еверест. А хтось, щоб віднайти снігову людину. Напевно, це найдобріше чудовисько з усіх, про які ми сьогодні говоримо. Кажуть, що Єті неспроможний скривдити людину, адже він насправді вегетаріанець. Чи правда це, чи вигадка? Дізнаємося у сюжеті. Або як його ще там називають? Велтнів. Хоча не змогли підтвердити. Марія! Єті, або як ще його називають,
Снігова людина з'явився у міфології відносно нещодавно. Учені досі не змогли підтвердити його існування, проте сьогодні ми зможемо дізнатись все про цих таємничих велетнів. А мене звати Марія Орищич. В історіях, казках та просто розповідях гіті описують як велику людиноподібну істоту, зріст якої перевищує 2-3 метри. Тіло вкрите хутром, зазвичай білого, але інколи коричневого кольору. За міфами, гіті намагаються уникати людей, але є очевидці, які стверджують, що бачили його. Наука своєю чергою не підтвердила існування гіті, але є чимало цікавих історій, в яких люди стверджують, що все ж таки бачили снігову людину. Гіті найбільш популярні у культурі північних народів. Там продається чимало сувенірів з зображенням снігової людини. Але я пропоную відправитись у 20 століття, в час, коли з'явились перші люди, які ніби побачили гіті. Несподівана зустріч із містичним створінням сталася під час першої експедиції на Еверест у 1921 році. Учасники експедиції побачили чорні фігури, що майоріли високо у засніжених горах. Коли люди прибули на це місце, за декілька днів вони побачили те, що дуже сильно їх здивувало. На снігу залишились величезні відбитки чиїхось слідів. Учасники експедиції стверджують, що вони були утричі більші за розміром звичайної людської стопи. Тоді слово взяли шерпи – народ, що мешкає у східному Непалі. Шерпи сказали, що величезні відбитки належать істоті, яку вони звикли називати «снігове дике створіння». Для жителів місцевості Гімалаїв гіті вже давно був звичним явищем. А ось для решти світу після експедиції з'явилась нова містична істота. Протягом багатьох років з'являлися нові і нові люди, які стверджували, що бачили гіті. Їх підтвердженнями були фотографії відбитків чиїхось стоп на снігу. Але для науковців цього було мало. Цікава історія трапилась з Ентоні Вулдріджем, представником благодійної організації. Він здійснював тур по Гімалаях. І саме тоді помітив істоту, яка була схожа на гіті. На цей раз чоловік мав серйозні докази, ніж відбитки на снігу. Ентоні зробив фотографію того, що побачив. Ці фотографії привернули увагу науковців. Багато хто, дивлячись на фотографії Ентоні, міг визнати існування гіті. Проте в інших залишились сумніви. За 2 роки деякі люди дізналися правду. Виявилось, що на фотографії було зображено камінь, який був дуже схожий на гіті. Ентоні Вулдріч визнав свою помилку. Чоловік сказав, що дуже засмучений, що сплутав гіті з простим каменем. Адже 2 роки він вірив у існування цієї містичної істоти. Хай там що, але гімалайські гіті поки що залишаються фольклорним персонажем. Доказів існування цієї тварини поки що немає, але поки ми любимо казки та легенди, ми не забудемо про гіті. А я нагадую, мене звати Марія Орищич. Па-па-па-па! Оленко! Так-так, зараз. Оленко! Ну зачекай! Та Оленко, ти взагалі з того телефону не вилазиш! Ти скоро на зомбі перетворишся! Що? Зомбі? Які ще зомбі? Менше сиди в телефоні, і зомбі тебе не чіпатимуть. Справді? 100% науковий факт. А який там у нас наступний сюжет? Якраз про зомбі. Завдяки фільмам, серіалам та іграм зомбі стали дуже популярними. А коли ж з'явилось таке поняття як зомбі? Привіт,
Мене звати Анастасія Назаренко, і сьогодні ми дізнаємося про них усе. Якщо хтось раптом не знає, зомбі – це фантастична істота, жива людина, яка цілком втратила контроль над свідомістю та тілом. Найпоширеніші образи зомбі, які з'являються у голові, коли про них говориш, це або зелені мультиплікаційні монстри, або вже справжнісінькі страхітливі істоти, показані нам режисерами та талановитими гримерами у фільмах. Але відправимось у минуле, коли ще не було фільмів та ігор, та розберемось, коли саме з'явився міф про зомбі. Перше вони згадуються у 17-18 століттях на Гаїті, який тоді ще називали Санто-Домінго. За однією з версій, слово «зомбі» – це видозмінене «незамбі», яке з африканської означає «душа мерця». Оскільки достеменно невідомо, звідки походить термін «зомбі», є ще декілька припущень. Наприклад, вчені вважають, що воно походить від слова «жамбі», що означає «привид». За міфом, який існував на Гаїті, зомбі були людьми, яких зачарували жерці вуду, аби ті слугували їм. Минули роки, і ця частка місцевого фольклору Санто-Домінго потрапила до американської культури. Саме тоді почався бурхливий розвиток зомбі, як персонажу поп-культури, а не фантастичної істоти з міфів. У 1920-х У 2009 році відомий репортер New York Times Вільям Сібрук написав книгу «Магічний острів», який описав своє життя в джунглях Гаїті. Вражений його книгою, режисер Віктор Гальперін у 1932 році знімає перший культовий фільм «Білий зомбі». Популярність зомбі приніс письменник жахів Говард Лавкрафт, який написав книгу «Курган». Сучасний образ зомбі сформували фільми Джорджа Ромеро «Ніч живих мерців», «Світанок мерців» та «День мерців». Саме Джордж Ромеро показав такі сюжети про зомбі, як «Зомбі-апокаліпсис», коли відома нам цивілізація гине через масове перетворення людей на зомбі. Режисер Джордж Ромеро недарма вважається батьком зомбі. Тільки фільмів про зомбі, скільки зняв Ромеро, не зміг зробити жоден режисер чи сценарист в історії кінематографії. А у пародійному фільмі «Повернення живих мерців» уперше з'явився тепер вже популярний стереотип про те, що зомбі женуться за мозком ще живих людей. Наступним етапом у формуванні образу зомбі стали комп'ютерні ігри. У 1996 році випустили одну із них – Resident Evil. Ще однією віхою став фільм «28 днів по тому», де на відміну від фільмів Ромеро пояснюється наукою зомбі-апокаліпсис. А що про зомбі думають вчені? Дивно, але цих містичних створінь вони сприймають досить серйозно. Деякі з фахівців навіть стверджують, що зомбі-вірус справді може існувати, якщо, наприклад, вірус грипу змішається з вірусом сказу. Звичайно, заражені не стануть безсмертними небіжчиками, але покусати та інфікувати інших цілком зможуть. Зомбі стали невід'ємною частиною сучасної поп-культури. На Хеллоуін багато хто одягається та гримується як зомбі. Проте від думок про зомбі все ще стає моторошно. А я нагадую, з вами була Анастасія Назаренко. До нових зустрічей, па-па! Наша програма уже добігає кінця. І знаєш що, Оленко? Що? Ніяке чудовисько нас не знайшло і не скривдило. Даремно ти панікувала на початку. Ех, більше так не буду. А для вас працювали Оленка Копій та я, Марія Мельник. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!